Керамічний півник у запорізькій родині Стрижевських з'явився понад півстоліття тому. Його подарували бабусі Катерині, як найкращій дитячій лікарці, розповідає її онука, теж Катерина. Як і легендарний півник з Бородянки, цей півник мешкає на кухні, на верхівці шафи. Пам'ятаю, у дитинстві я обожнювала цього півника мити. Кілька разів на рік ми знімали його з верхівки шафи, і я мила його у раковині ганчірочкою з милом, теплою водичкою, а потім повертали. Він є нашим невеличким оберегом. Доки він з нами, доки він мешкає в нашій квартирі, з нами все буде гаразд. Зберігають у родині і згадку про Другу світову війну. Це раковина ще за часів Другої світової війни, і це був перший предмет, який моя прабабуся жбурнула у валізу, коли об'явили евакуацію. Вона пройшла з нею усі стадії евакуації. Вона була з нею, коли бабуся їздила до дідуся у військові частини. Тепер в нас два талісмани з двох війн, одна з Другої світової, півник з сучасної війни. Мати й донька Ірина та Катерина Стрижевські кажуть, війна в Україні для них триває з 2014 року. Відтоді допомагають нашим військовим. Зокрема, у складі волонтерського центру зробили близько 30 тисяч окопних свічок. І це зігріває наших бійців. Вони можуть підігріти собі чай, каву на цих свічках. Така свічка горить десь 3-3,5 години. От взимку вони грілись їми і підігрівали собі їжу. Ну, єдина проблема з бляшаночками, тому що їх десь треба доставати. А парафін нам дуже допомогли наші патріоти, які зараз живуть у Польщі, нам вислали парафін. Тому ми ще з одним волонтерським центром поділилися і от робимо такі окопні свічки. А Катерина нещодавно власноруч зробила для бійців пічку. Каже, використовувати таку можна не тільки на фронті. Це один з варіантів пічки, її називають піч-щепочниця. Її можна розтоплювати щепою, її можна розтоплювати дрібними гілочками. Вона виготовляється з 4 консервних банок. Якщо там відключають опалення, якісь екстремальні умови, десь щось в підвалі підсушити, можна цю пічку обережно використовувати, тільки використовувати її поблизу витягуючи вентиляції. А припустимо в квартирі, якщо теж вимкнули електрику та газ, можна її розташувати на підвіконні. Ну, зрозуміло, що подалі від легкозаймистих матеріалів, і грітися нею, і готувати на ній. Залишати рідну домівку у Запоріжжі жінки не збираються. Бережуть родинні талісмани, допомагають військовим та вірять у Збройні сили України. Олена Лисенко, Наталя Чекулова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.